Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Дехто із сучасних природознавців вважає, що заняття точними науками, математикою, механікою, фізикою тощо, є жіночою справою. В тому значенні, що вона не тяжка робота, а заняття філософськими проблемами – це заняття королівське. Тут треба довго і наполегливо працювати, щоб знайти або наблизитись до істини. І таким філософським є пошук першооснов та рушійних сил розвитку всього сущого. Славно звісний Піфагор із Самосу, про якого сьогодні у нас піде мова, схилявся до думки, що такою першооснову всього сущого є число. Аргументацію Піфагора на цей рахунок розглянемо трохи пізніше, а наразі звернемо увагу на довідку про його життєвий шлях. Роки життя Піфагора припадають на 570-й до нашої ери. Піфагор жив при тирані Полікраті, рятуючись від якого він переселився в місто Кротон Південної Італії, де створив релігійну спілку, яка отримала назву «Спілка піфагорійців» або «Піфагорійський союз». Треба зазначити, що ця спілка не була суто політичною. Сам Піфагор нічого не писав, і вчення ним засноване пройшло значну еволюцію. Пізніше античні письменники перенесли на вчення Піфагор риси, які склалися про нього в пізній містичній літературі. Окрім власне релігійного змісту і релігійних приписів, вчення Піфагора містило в собі і філософський світогляд, який випливав із його загальних наукових поглядів, уявлень і вчень. Онтологічні позиції Піфагора. Продовж століть в античному світі були прихильники піфагореїзму, як вчення про числову основу світобудови. Саме піфагорійці стали називати Всесвіт космосом, маючи на увазі його гармонію та досконалість. Космос у перекладі з грецької означає красота. Досконалість космосу за Піфагором заснована на певних числових співвідношеннях, які знаходяться в основі руху небесних світил, в основі музичної гармонії і навіть в пропорціях людського тіла. У самому числі послідовники Піфагора вбачали не просто інструмент рахування. Для них кожне число мало свій містичний зміст. Особливою пошаною у піфагорійців користувалися числа 3 та 10. За словами Арістотеля, увесь Всесвіт у них визначається трійцею, а числа небесних сфер –
а число небесних сфер дорівнювало 10. Гносеологічні орієнтації Піфагора та його прихильників органічно пов'язані з їхніми онтологічними поглядами. Вчення Піфагора про число є однією із перших спроб постановки питання про кількісний бік закономірностей природи. Для Піфагора оточуючий світ можна пізнавати за допомогою чисел, оскільки все в природі підпорядковано числу. Пізнавати світ, його будову та закономірності розвитку, значить пізнавати числа, які керують його розвитком. Числами Піфагор пояснював існування природи, а також моральні, естетичні та інші якості людей. Наприклад, сполучення певної кількості чисел становить справедливість. Інше сполучення дає душу та розум. Інше – вдачу тощо. Як математики, піфагорійці, безперечно, зіграли видатну роль у розвитку математики. А як філософи, вони вперше підійшли до категорії кількості. Величезне значення мали праці піфагорійців в галузі музики. Їм належить плідна думка про залежність висоти тону струни від її довжини. Математичними підрахунками довжини звучної струни, необхідної для отримання звука певного тону, піфагорійці внесли вагомий внесок і в теорію акустики. Також вони досягли успіхів і у вивченні небесної механіки. Піфагором було висунуто вчення стосовно того, що рух небесних світил відбувається завдяки математичним співвідношенням. Але в цьому випадку спостереження явищ природи було містифіковано, як і в інших вченнях про природні явища та процеси. До методологічних здобутків Піфагора можна віднести вчення про протилежності. Розглядаючи числа, піфагорійці розрізняли в них такі протилежності, як парні і непарні числа. Вчення про протилежності сформулювалось у цілісну систему протилежних понять. Першу десятку протилежних понять склали такі: обмежене та необмежене, парне та непарне, одне та множене, чоловіче та жіноче, рухливе та нерухливе, пряме та криве, світле та темне, добре та зле, чотирикутне та різнобічне. Головне філософське значення мали такі протилежності, як обмежене і необмежене, оскільки з одного боку саме поняття обмежене найхарактерніше для самого піфагорійського розуміння числа. А з іншого боку, концепція обмеженого тісно пов'язана з політичним та етико-релігійним вченням піфагорійців про домінування порядку. Антропологічні позиції Піфагора. У поглядах на людину Піфагор дотримувався уявлень, у відповідності з якими
людина має природну і духовну структури. Піфагор вірив у переселення душ після смерті в тіло інших істот, дотримувався вчення про способи життя, головним із яких вважалося життя не практичне, а спостережливе. Значної уваги Піфагор надавав вченню про належне. Йдеться про правила, яких має дотримуватися людина. Перемагати пристрасті, підкорятися старшим тощо. Значної уваги Піфагор надавав медицині, психотерапії та проблемам дітонародження. Він та його послідовники розробляли засоби поліпшення розумових здатностей, уміння слухати та спостерігати. Вони розвивали пам'ять як механічну, так і смислову. Разом з тим Піфагор вбачав тісний зв'язок між тілесною та духовною сторонами людського організму. Підкреслюючи, що здорова людина – це саме така, в якій духовне здоров'я забезпечує здоровий фізичний стан людини і навпаки. Погляди Піфагора на суспільство і суспільний розвиток тісно пов'язані з його моделлю ідеального суспільного устрою, яким з'явився Піфагорійський союз. Саме піфагорійський образ життя спирався на ієрархію цінностей, серед яких на першому місці було прекрасне та благопристойне, на другому – вигідне та корисне, на третьому – приємне. Устав Піфагорійського союзу визначав умови вступу до союзу та образу життя його членів. В союз приймались особи обох статей, звичайно, тільки вільні, які витримували багатолітню перевірку своїх розумових та моральних якостей. Власність була загальною. В Союзі мали місце два рівня. До першого належали акусматики, тобто послушники, які засвоювали знання догматично. Другий рівень складали математики, тобто вчені, які займались найбільш важливими питаннями. Піфагорійський союз був закритою організацією, а його вчення – таємним. Піфагорійці вставали до сходу сонця. Прокинувшись, вони виконували мнемонічні вправи, потім йшли на берег моря зустрічати сонце. Далі обдумували справи, які потрібно виконати. Робили гімнастику, працювали. Увечері вони здійснювали спільні купання, після чого гуртом вечеряли і славили богів. Потім були загальні читання перед сном. Перед сном піфагорієць давав собі звіт про прожитий день, як він був прожитий, що було зроблено і що лишилось невиконаним. Піфагорійці поділялись за своїми політичними поглядами на прихильників батьківських звичаїв і тих, хто вважав, що всі повинні брати участь
і у вищих органах влади, і в народних зборах. Члени Піфагорійського союзу вороже ставились до анархії. Джерело державних законів вбачали у волі Бога. Аксіологічні позиції Піфагора чітко виявилися в його ставленні до політики. Не дивлячись на політичну активність, піфагорійці над усе цінили споглядальний образ життя, життя мудреця. Саме їх образ життя мав світоглядні підвалини. Він випливав із їхніх уявлень про космос як упорядковану і симетричну систему. Але красота космоса відкривається не всім. Вона доступна лише тим, хто веде правильний образ життя. Наймудріше число – Бог, число чисел. Праксіологічні принципи Піфагора. Піфагор був людиною з надто сильними політичними амбіціями. Саме тому Піфагор, досягнувши 40 років, залишив Самос, своє рідне місто, оскільки не мирився з тиранічним правлінням самоського тирана Полікрата. Піфагору приписують численні мудрі висловлювання, які свідчать про його значний життєвий досвід. Ось деякі із них. Якщо не можеш мати вірного друга, будь сам собі другом. Істину варто бачити голою. Неправда часто покриває себе одягом. Статую красить вид, а людину – діяння її. Роби велике, не обіцяючи великого. Життя нагадує театр. В ньому часто негарні люди займають найпочесніші місця. Вимірюй свої бажання, влагоджуй думки, вираховуй свої слова. Осмислюючи все, що нам відомо про Піфагора та Піфагорійський союз, зазначимо наступне. По-перше, на яких філософських позиціях знаходився Піфагор? Однозначно сказати не можна. Тут мали місце і монізм, і дуалізм, і пантеїзм, і плюралізм. По-друге, в галузі гносеології та методології Піфагор знаходився на позиціях здорового глузду, надаючи уваги всім історичним типам світогляду – народній мудрості, міфології, релігії, науці та філософії, а також всім формам мистецтва та моралі, політиці. По-третє, у поглядах на людину Піфагор надавав переваги духовному стані, розумовим здатностям людини і перемогам над пристрастями, умінню слухати та спостерігати. По-четверте, Піфагор був одним із перших, хто будував ідеальне суспільство. Його Піфагорійський союз став прообразом майбутніх утопічних проєктів. Піфагор обожнював число, упорядковані та симетричні системи. Дякую вам за увагу.
нехай щастить.